Тож ми продовжуємо програму «Прайм аналітика», і цієї години зі мною в студії політичний експерт Олександр Мусієнко та професор Інституту журналістики, доктор філософії, кандидат філософських наук Микита Василенко. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Поліція відкрила справу через насильство та погрози журналістам на суді у справі Шеремета. Український бюджет зекономив понад 3,5 мільйони гривень на депутатах-прогульниках. Заборона міцних сигарет і страшні зображення. Кабмін посилить боротьбу з курінням. Український бюджет зекономив понад 3,5 мільйона гривень на депутатах-прогульниках. Без грошей залишились лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, слуги народу Олександр Корнієнко та Олександр Дубінський, Ілля Ківа та Наталя Королевська, опозиційна платформа «За життя». Загалом за листопад відшкодування депутатських витрат не отримали більше 80 нардепів. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, знову ж до прогульників повертаємося. Скажіть, будь ласка, пане Олександр, чи якимось чином це вплине на те, що вони не будуть прогулювати? Наприклад, Петро Олексійович Порошенко. Ну, я думаю, в випадку Петра Олексійовича чи інших, грошовий стимул це для нього точно не буде якимось там, якимось визначальним. Тому це символічно більше для того, що воно заощаджує певні кошти бюджету. І, в принципі, ідея в тому, щоб дисципліновувати депутатів. Але ж я думаю, що не всі на це зважатимуть. Знаєте, був такий цікавий досвід, провели в Ізраїлі. Так от, в Ізраїлі батьків, які спізнюються в дитячі садочки за своїми дітьми, вирішили штрафувати. І от їх штрафували, і доштрафувалися до того, що вони почали ще більше запізнюватися. Через те, що знали, що вони приїдуть, ну, заплатять якийсь штраф і все. І нічого їм за це не буде. Вони знали, ми штраф заплатимо, і окей, ми можемо запізнитись на годину, на дві, на три. Тобто це привело до того, що ще більше запізнювалися, ніж до того, доки вони платили штраф. Оце тенденція до того, що дисципліна ж вона виникає не тільки через якісь матеріальні. Це ж самодисципліна в людини, професійна етика якась, коли ти йдеш в депутати чи на іншу посаду, як ти працюєш. А цих, я не думаю, що ну так, ну вони там недоотримують якісь кошти. Я не думаю, що для пана Порошенка чи навіть для інших з того переліку це буде визначальним. Вони ж, ну давайте говорити відверто, вони ж не живуть на цю депутатську зарплату. Вона так це. Це, точніше, можливо, і живуть, але вона відіграє там невеличкий фактор в бюджеті. Ну, це все. Ну, там не поснідали, чи не пообідали, чи ну, це вже не хто як обідає, хто як обідає. Це вже питання, так. Да. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Микита, понад 3,5 мільйона гривень зекономили до бюджету. А ви спитайте зараз у редакторів, скільки цього року було виділено на обслуговування президентської адміністрації і Верховної Ради України. От, спитайте, скільки, я так думаю, що як гроші, які зекономили 3 мільярди гривень, 2,5 мільярди умовних одиниць, 2,6, коли точно буде, які Коболєв, як колективна фігура, в «Нафтогазі» розподілить на премії, а 3,5 мільйони підуть не нам, з вами в кишеню, чи вчителям, чи лікарям, а на обслуговування тих самих народних депутатів. Ну, правильно мій колега сказав, що вони не почують різниці особливо, але я хотів звернути увагу, що як не дивно, і це, очевидно, не парадоксально, а факт, що, виявляється, прогулюють люди, які найбільш публічні політики. Ківа, пані Королівська. Королевська, так. Королевська, Дубінський, Дубінський. На Донбасі часто. Да, ні, ну ми їх бачимо весь час на телеефірах, можливо, це є пріоритет. Ну і тепер будемо говорити відверто. Крім Дубінського, ні Королевська, ні Києва, ні Порошенка. В цьому парламенті, коли його можна назвати парламентом, не перебивайте мене і кажіть, що це український парламент. Ой, Господі, водевілі все. 7.40. Так от, в цьому водевілі вони нічого, на жаль, не вирішують. Хоча вони є активними прихильниками
заборони продажу землі, цетера, цетера. До речі, я доктор філології, кандидат філософських наук, дякую за комплімент, але виражаю точку зору, власне, Василенко Микити Кимовича, а не інституту, де я працюю. Тому мої думки не співпадають багато в чому з думкою моїх колег. Ну, це і закономірно. Зрозуміло. У нас є зараз дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Я би вас так усіх просто депутатів сказати. Це дуже добре. Дивіться, на 28 років Дня Незалежності, скільки, жодний голова Верховної Ради цього не зробив. А Дмитро Розумков зробив цього, і дуже це добре. І не треба критикувати, що їхня там зарплата, вони їм не нужна. Це дуже добре. Ну, пішов на роботу, мінус, отак треба із українцями. Не вийшов на роботу, не помочив. І все, не треба тут нічого, тут не треба, де ви дуже багато багатих, і там що-то якісь філософські видумки якісь. Ой, та зарплата не треба, то не живе на ту зарплату. Це дуже добре зробив Дмитро Розумков. Дякую йому. До побачення. Зрозуміло, до побачення. Дзвоніть ще. От дуже добре, звичайно, це дуже добре. Що зробив пан Розумков, нехай робить далі, ніхто ж не заважає. Але питання в чому? Щоб глядачі не думали, наші шановні, що ці кошти, от їх утримали в когось і зразу віддали комусь. Ці комусь кошти. Вони і віддали, можливо. Ні, ну як? Але ж є бюджетний, не ні, є кошторис організації, є фонд, значить, заробітної плати, як кожній установі, тим більше в державній. Він планується, розраховується. Якщо у вас є економія фондів заробітної плати, що робиться? Значить, ви можете її роздати на премії працівникам, ви можете її ще кудись комусь підвищити, когось преміювати. Тобто саме ці депутати не отримали, а інші можуть отримати. Це добре, якщо отримують працівники апарату. Це ну, добре, ті, хто якщо, працюють. Ну, помічники, там, хтось з апарату, секретаріату, з експертних управлінь юридичного чи науково-експертного. Це добре, хтось отримує, тому що вони дійсно переважній більшості працюють за зарплату. Тобто вони не мають якихось там в конвертах не отримують, чи там від фракції і так далі доплат. Вони це переважно... ви натякаєте на депутатів народних? Ну, звичайно, я думаю, що інформації, скажімо так, як у нас модно казати, з багатьох джерел багато про те, що ж працюють що не тільки депутати на зарплату народні з бюджету, живуть а не на зарплату. Цю, а отримують, ні, ну на зарплату просто, на іншу зарплату, так, не на ту, яку вони. Тому... Знаєте, це ж ілюзію просто створюють, що якщо ці кошти зекономили на депутатах, значить зараз вони комусь кудись там підуть якісь інші фонди. Вони ну, залишаться тут вчителям, же, чи... в цьому ж бюджеті ну, і поділять між собою з кимось іншим. От і все. Вони в будь-якому випадку залишаться у Верховній Раді. Теж репліка, шановні друзі, оскільки я найстарший, розумієш. Ну ви в це не повірите, повірте мені, я не можу. Святий вечір, розумієте. Люди добрі, ну вже пройшов, але на свято таке збрехати. Люди добрі, я бачив небагатих депутатів. Не бідних, але небагатих. Я можу порахувати їх по пальцях, але справа є справа, розумієте? Один навіть у мене гроші позичав, і як ви думаєте, скільки? Кілька тисяч, але не доларів, гривні. От, і тому це депутати були перших скликань. Це свідчить про щось, розумієте? Друге, давайте порівняємо з тим, що який парламент був при Порошенкові, коли в п'ятницю було від 7 до 17, здається, фіксували телекамеру з 450 в п'ятницю. Вони взагалі не ходили на роботу. І тому, ну, хай телебачення хоч показує. Я не вірю в цю буржуазну демократію, а тепер вже не вірить більшість українського люду, тому що бачить, до чого приводить монобільшість. Але все-таки, коли ми правили, граємо за якимись правилами, то ці правила треба цей. Хтось з нас не вийде на роботу, йому не випишуть зарплати. Шановні друзі, я зриваю лекції, ви зриваєте канал, ви зриваєте свою безпосередню роботу. Як це так? Хто нас замінятиме? Ну, такого нема, нам в голову не приходить, а ці прогулюють. Ну, це залишилось їх небагато, слава Богу, тож було сотні. Ну, в принципі, я погоджуюсь з тим, знаєте, що якщо навіть вони на роботу не виходять, то, в принципі, нічого страшного, я так думаю, для країни не трапляється. Зараз у нас ще є один дзвінок. Добрий вечір. Да, добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Дніпро, на питання до пана Мікіті. З огляду на те, що нещодавно від Інспіопері вийшла нова постановка Степана Левади Скобеля про звільнення дипломованих ягнят або пастирів вурдалаків рецептів магії,
і Бундестаг прийняв рішення щодо залучення українських студентів на безкоштовну вищу освіту. Що наша ректорська мафія робить для того, щоб зупинити цей процес і залучити українських вагон на отримання вищої освіти за страшні кошти? Щиро дякую вам за це. Дякую. Пане Микита, це саме для вас. Тільки транслюйте мені. Про мафію я вже зрозумів, а не можу погодити, звісно. Як залишити українських студентів в Україні? Тому що зараз, наприклад, Німеччина, ви бачите, вони зараз хочуть захочувати наших студентів і безкоштовно хочуть їх навчати. У нас почався вечір нашої зустрічі з посмішок і продовжується. Ну, це смішно. Я бачив цілі курси на КПІ, політехнічному інституті, цілі групи, вибачайте, курсів не бачив, які вже рік тому збирались в повному складі в Німеччину. Розумієте? Ви що думаєте, що наші студенти дурні люди? Ні. Чому кажуть, що кількість студентів зменшилась? Я вам скажу по секрету. Колишній міністр, один з колишніх міністрів, відводив мене в сторонку і питав: Микита Кимович, професор, у вас же студентська газета, скажіть, скільки студентів в Україні? Я казав, що за моїми підрахунками 2,8 мільйони чоловік. Ну, можливо, навіть коли зменшилось, то ця цифра 2 мільйони десь точно є. Вони що, бажають жити в найбіднішій країні Європи, перше за снідом, за спідом, за так далі, отримати в кінці кінців розподіл від 5 до 7 тисяч? Балаченьки про те, що значить, у нас комп'ютерники багато отримують, це все правильно, вони багато отримують, але спробуйте влаштуватись за фахом комп'ютерним. Ну, немає ж виробництва, куди їм іти робити? Розумієте, Польща тепер, для вашого відома, дала 40 тисяч стипендій, повторюю, в минулому році, 40 тисяч стипендій виключно для українських студентів. Стипендій не місць. Тобто поїхали наші студенти, ну, поїхали вищі, і їм ще і стипендії. Їм ще, для чого це робиться, всі ми прекрасно розуміємо. Лікарі і вчителі з Польщі поїхали в Німеччину, Британію, а поляки, кожен з других, яких є скритий, прихований українець, привертають наших. Тому молодь буде тікати з цієї країни, 10 мільйонів заробітчан, порахуйте, скільки з них молоді. І цей процес від вчителів, викладачів і навіть від президента Зеленського не залежить, розумієте? Бо риба шукає де глибше, молодь де ліпше. Ну, знаєте, все ж таки президент – це гарант Конституції. Я думаю, що президент повинен зробити все для того, щоб економічний стан поліпшився в країні і щоб і заробітчани не їхали з країни. Ну, шановні друзі, все прекрасно. Ми хотілося б, щоб так було. Да. Ми бодро йдемо на дно, тому що за 5 місяців падіння промислового виробництва 7%, і воно продовжується. Кабінет... Тільки в нас його немає. Да, немає. Нас же, ну, що, чому падати? От якщо ми подивимося, так, я перепрошую, що перебуваю, але це ж просто треба розуміти, що якби ми дійсно рефлексували теми про те, що в нас от падає і ціла галузь, от вона там якась промисловість, у нас же ж в принципі і промисловість як такась на сьогоднішній день в Україні, ну що порахувати на пальцях двох рук якісь об'єкти, які ще є і ще працюють. І ми можемо сказати, що сталь, показники, там, трубний і прокат і так далі, все. Ну, що у нас ще такого є унікального? Тому це є дійсно велика проблема. І за рахунок чогось думати, за рахунок чого ми будемо зростати. А президенту, ну, слухайте, як зупинити можливість сказати людині, ти нікуди не поїдеш, якщо йому пропонують якийсь контракт десь за кілька тисяч. Навіть не завжди, мова йде ж не завжди про суму, яку ти отримуєш на виході. От для КПІ, для багатьох інших. Що важливо? Умови праці. Умови праці – це значить, в тебе є обладнання, в тебе є технології, в тебе є можливості. Те ж саме стосується біології, біохімії, інших галузей, які у нас прекрасні, і розробки, які у нас є, наприклад, в тому ж інституті біохімії, всюди, де просто потрібно умови створити людям, щоб вони, ну, не їхали. Знаєте, так, звичайно, людині-науковцю, яка палає якоюсь темою, яка на ентузіазмі, йому дайте роботу, нормальні умови, лабораторію, і дайте ще при цьому нормальні умови життя, якісь гроші.
Що його буде тут тримати? Знаєте, я згадав, є у мене друг, молодий науковець, він поїхав по обміну, значить, до Сполучених Штатів Америки і сказав, що він там зробив якийсь опит, тобто якийсь зробив там ящик, щось пов'язане з нанотехнологіями, і каже: Іване, ти знаєш, я їм зробив це щось за 650 чи 700 баксів всього ж, ну, доларів американських, але ж на саме на цей, скажімо так, опит їм виділялося щось там понад 50 тисяч доларів, скажімо так. Йому запропонували одразу залишитися в Сполучених Штатах, але ж він такий патріот, він повернувся до України, знову ж тут побив, знову поїхав, на третій раз вже не повернувся. Каже, ну не можу я знову повертатися, коли мені навіть гвоздя ржавого не можуть надати в нашому інституті. Ну от я ж про те й кажу. У нас ще є один дзвінок. Добрий вечір. Да, добрий вечір. Звідки ви? Козельщина, Степан Горбата. Так все ж таки, пане Микити, які заходи ректорська українська мафія робить для того, щоб зупинити українців від виїзду за кордон? І щоб далі отих лошар розглядить на вищу освіту і на гроші? Щиро дякую вам за відповідь. Українська мафія, що робить? Ну, розумієте, тут у вас однозначні судження, з якими я не можу погодитись. Тепер, у нас дуже високий, попри всіх наших зміни влади, дуже високий рівень освіти. От вам, будь ласка, що ми можемо зробити, викладачі? Я думаю, що ще через 10 років вже не буде таке з нашими реформами. Такого, ви знаєте, у нас 6 років реформи, все гірше і гірше. Тепер всі, без винятку, уряди, які були, заганяли цю систему освіти, розумієте, в глухий кут. Нинішня міністерка дуже красива жінка, але у неї немає досвіду роботи взагалі ніде. 27 років чи скільки вона стала? 28. Чому? 28. Вона дуже вродлива жінка, але немає досвіду роботи. І з точністю до навпаки, є досвід роботи у ректорів і керівництва провідних вузів України. Вони випускають студентів, але вони ж не забезпечують студентів роботу. Я вам про що кажу. От ви забезпечили студента роботу, він хоче вчитися. Так само він зараз хоче вчитися ті, які хочуть виїхати. Ми зобов'язані їх навчити. А дати їм прекрасне майбутнє – це зобов'язаний уряд. Розумієте, я не можу дбати, це не мої функціональні обов'язання. Я маю навчити студентів писати, мої колеги знімати, робити радіопрограми. А місцем роботи я не можу їх забезпечити. І коли він виходить з університету, йде, припустимо, в школу, то йому платять кілька тисяч гривнів. Коли він йде викладати вуз, то доценту зараз платять 6 тисяч гривнів. А він дивиться по телевізору, що найєм, який вважає себе... Я прошу вас посміятися зараз. Найєм вважає себе журналістом, він 300 тисяч гривень заробив за 10 днів. Неважко порахувати, скільки він отримує в день. А Коболєв, «Нафтогаз», отримує мільйон гривень в день. А міністр Мілованов, чи хто там, не читав жодної книжки. Вони кажуть, на вибачте, для чого нам ця країна? Спасибі за знання і гудбай. Тому ви хочете на нас ще покласти, так би мовити, зобов'язання по влаштуванню студентів, наданню їм житла, хорошої роботи? Ні. Це не функція викладачів. Викладачі, як і шкільні викладачі, до речі. Давайте ще приймемо один дзвінок і перейдемо до іншої теми. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна на русском языке? Конечно, да. Да. Вопрос? Так. У меня вопрос такой вот, смотрите, может быть, я бы просил подискутировать ваших коллег в таком плане. Вот сейчас в Украине, как мне кажется, ну, мне уже 60 лет, вот модно среди студентов, молодых людей, знаете, такая вот ментальный подход к жизни, что нужно успешно прокрутиться, где-то какие-то украсть, это мои деньги, в какую-то комбинацию или компанию, которая там с Аваковым или с кем-то связана, и там можно какие-то дивиденды получить. А ведь сейчас вот для нас, да, вот очень важно, чтобы люди смотрели на жизнь так, что
ну, как бы, нужно быть патриотичным, нужно смотреть на вещи, которые происходят и в АТО, и на Западе, и везде, критично, и понимать, что от нашей эффективности, от нашей работоспособности любой человек, вот в Америке есть американская мечта, а вот у нас что есть? Как нужно украинскую молодежь, украинское население зарядить какими-то идеями, чтобы мы могли бы быть успешными? Вот такая вот, такой вопрос. Или... Зрозуміло, зрозуміло. Ну, дійсно, насправді, чому зараз молодь не хоче працювати? Тому що за цю працю ніхто, вони не отримують достатньо грошей для того, щоб вони могли нормально існувати. Ну, давайте скажемо так, я людина молода, мені 33 роки. І я можу сказати, що я якраз вірю в працю. І більше того, більшість того, чого я досяг, і чого, до чого я продовжую прагнути, це все завдяки наполегливій праці. Тому що... Ви ж таких людей стали, Я таких людей знаю. І я якраз от хочу сказати, що я не вірю в те, хто каже, що от воно обов'язково пощастить, і мене там десь винесе, я з кимось познайомлюся, я з кимось... Нічого подібного. Якщо ви не будете працювати над собою, самовдосконалюватися постійно, тому що світ зараз же ж, ну, ми розуміємо прекрасно. То глядач каже про це те ж саме. Ні, ну так абсолютно правильно. Він обурений тим, що глядач просто говорить про те, що глядач просто говорить про те, що кудись влізти, знаєте, як є вираз, там шахери-махери якісь провернути, що це так все просто, воно здається. Ну так зараз молодь гадає, так вона і хоче, але реалії ті, що так практично не буває. В невеликої кількості людей, які десь попали в якесь оточення, і то, повірте мені, доводиться часто працювати. Тому ті, хто розраховує, що просто так можна... Ні, ну, звичайно, зараз дивлячись на наш парламент, ну, можна подумати, що цікавий приклад. Пощастило тобі, бах, і ти народний депутат. Ну, але це ж не завжди і так. І можна роботи не ходити. Це ж абсолютно. Тому працювати треба, як би там не було. Як представник старшого покоління, навіть старшого за шановного товариша, який додзвонився, на русском языке отвечу вам. Первое. Бытие определяет сознание. Я-то левый, крайне левый. И так Маркс сказал, да? Бытие определяет то грязное, вонючее, похабное мироздание, которое мы построили, которое называется нынешним нашим государством. Дальше. Жить в обществе и быть независимым от него невозможно. Перефразированные слова Ленина. Конечно, это как зараза, которая витает в воздухе, дифтерит, который носится в метро Киевском. Понимаете? Конечно, молодежь, не видя перед собой смысла жизни, смысла существования, она или идет, голосует ногами из Украины, или уходит в несознанку, так сказать, и уходит в бизнес, уходит в определенное зарабатывание денег. Как правило, это на государственной службе, она наиболее воровская. Но вы ставите вопрос значительно глубже, к сожалению, недостаточно ясно его сформулировал, но это бывает, извините за замечание профессорское. Итак, вы ставите вопрос, в чем смысл жизни, в чем смысл патриотизма, которые совпадают в Украине. У нас была гениальная возможность после начала войны в 2014 году создать цель построения Украины, создать цель нашего государства и смысла жизни, в общем-то, для людей. Мы знали в социалистическом государстве, одни это и верили, вторые иронизировали, но у нас была цель построения коммунистического общества. Не нравится? Excellent. Мы получили другую цель. Построение несправедливого капиталистического общества, где 5 или 7 семей владеют 90% богатств Украины. Сейчас слуги пропустят через парламент закон о рынке, и 5 или 7 олигархов, арабских, еврейских, британских, китайских, ну китайские вряд ли, они слишком умны, чтобы брать по частям Украину, они захватят ее целиком. Вот. Они зайдут в Украину, изгонят с земли людей, ну, в общем, начнется Бразилия. Помните, фавелы и прочие дела. Я к чему? У нас нету цели построения общества украинского. Одни кидалися в национал-патриотизм. Мається на увазі Порошенко, ну, у него це не дуже вдало виходило. Інші намагалися будувати на прагматизмі. И так дальше. Я вам скажу, для того, чтобы поставить цель и задачу, надо быть талантливым человеком. Понимаете, для того, чтобы написать цель развития того или иного государства, надо быть просто даже уметь писать, это как литератор скажу. Суммируя, не распространяясь, не забирая ваше мнение,
В Украине нету цели развития, которая бы вдохновила молодых людей сейчас, если, не дай бог, случится, подняться на войну и стоять в очереди в военкоматы, как в 2014 году. У них нет перспектив видения будущего страны. И это приводит не только к экономическому кризису, коллапсу, который нас ждет, но и к моральному кризису. Чем это закончится? Это закончится однозначно социальным конфликтом. Я бы предпочел слово «революция», но революция – это табу на нынешних каналах. Поэтому, скажем так, это закончится социальный конфликт. Разумеется, мы встретим через 20-30 лет Украину уже не в том территориальном объеме, потому что Крым уже не наш, Донецк уже не наш, Луганск – это не наш. Они же будут сопротивляться до последнего, когда узнают, что их земли предстоит продать. И зараз я вам хочу сказать, зараз в Ютубе подивіться, і вони... Там не багато сільськогосподарської землі. Але ж там є чорноземи, і вони кажуть, що вони свою землю не дадуть нікому продати. І кажуть, ми зараз боронимо українську землю. Зараз в Ютубі подивіться, що вони кажуть, ми зараз боронимо українську землю, а ви коли продасте, то вам нічого буде навіть боронити. Ні, ну серйозно, ребята, я от сьогодні поставив вопрос в Ютубі. А ми кримську землю вже продавати можемо? Ну, якщо це Україна, то... У наших, ну, правда, слава Богу, це не предыдущий парламент, не предыдущая власть, но это, на этой тоже будет это. Если Крым наш, то земля там, соответственно, сельскохозяйственное назначение наше. Я предлагаю вообще, если вам не нравится Россия, втюхать ее туркам. По Кучуко-Нажирскому миру, если Крым не принадлежит России, помните, 1700 какой-то, то он принадлежит Турции, чтобы вы знали. Товарищ Ленин порвал все договоры с капиталистическими странами, кроме договора с Ататюрком, лидером Турции. Поэтому мы спокойно можем решить на этой программе создать инициативную группу и предложить турецкому правительству купить Крым. Ну, я считаю, что для нас еще Донецк и Луганск залишилось, разумеется. Ну, Донецк и Луганск, вряд ли кто-то... Он же заминирован весь куда-то. Зрозуміло. Давайте все ж таки перейдемо до іншої теми вже за мить. Поліція відкрила справу через насильство та погрози журналіста на суді у справі Шеремета. За це передбачено до 5 років позбавлення волі. Вчора до правоохоронців звернулося троє представників ЗМІ. Журналіста ютуб-каналу «Шарій.нет» Дмитро Кучера та на виході суду оточила група людей. Вони вигукували образи на адресу Анатолія Шарія та самого Кучера. На відео, яке опублікував телеграм-канал «Клименко Тайм», добре видно, що у кількох метрах від місця сутички знаходилися поліцейські. Однак, коли журналіст покликав по допомогу, ніхто з правоохоронців не відреагував. Помогіть! Бидло! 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 Про погрози їхні журналісти також повідомило видання «Страна». Прихильники підозрюваної Юлії Кузьменко, що прийшли на суд, заявили Юлії Корзун, що зараз Кучера б'ють і її дуже чекають. Глава спілки журналісти Сергій Томіленко розповів, що у залі суду також постраждала журналістка телеканалу «ЗІК». Аллу Жизневську вдарили по руках, щоб не знімала на телефон та перешкоджали під час включення. Глава Нацполіції Ігор Клименко назвав непропустимими будь-які прояви агресії або застосування сили до журналістів. Клименко пообіцяв, на всі факти поліція реагуватиме негайно. Ну, що ми зараз бачимо? Насправді, шановні друзі, ми зараз бачимо, що поліція може, наприклад, побити якогось п'яного чи бабку, яка торгує не там, де треба, встановленим законом. Але ж чомусь, коли кличуть «допоможіть, будь ласка», і неправомірні дії по відношенню до журналістів, поліція робить вигляд, що начебто нічого і... немає. Як це можна прокоментувати? Будь ласка. Ну, як професор журналістики, простите, як професор журналістики, я можу однозначно сказати, пам'ятаєте слова великого класика, мені глибоко противно те, що ви говорите, але я життя готов положити американцям за те, щоб ви це говорили. Мені часто буває неприємно читати ті чи інші публікації, особливо посвящені навіть мені.
Вот. Но это не значит, что надо плескаться всякими жидкостями и прочее, прочее, во-первых. Во-вторых, журналисты исполняют свою работу, понимаете, как они ее понимают, они информируют население. И страна та же, и ЗИК, и ШАРИ, как ни странно, информируют значительно более объективно, чем некоторые наши каналы. Поэтому вы препятствуете не конкретному лицу, вы препятствуете целой системе, понимаете, с общественных отношений, называемой демократией. Если при демократии начинают мочить журналистов, то это не демократия, а пьяные разборки в ресторане. Во-первых. Во-вторых, за вами что-то стоит. Понятно, что набрали мочу специально не рядом в туалете, а где-то припасли бутылочку, решили облить, блокировали журналиста, провели переговоры с полицией. Поэтому если полиция не отреагирует, то, соответственно, такое отношение будет и к начальнику полиції, і, к сожалению, к Авакову. Ну, навіть ми на відео побачили, що ніхто не відреагував, коли кликали на допомогу. Да, ну, не захотіли, була поруч. Не захотіли зв'язуватися, но это же не поступок полиции. Более прогрессивно полиция реагировала, когда группа молодых людей, по слухам сотрудничающих с СБУ, ворвалась в райотдел, всех положили мордой на пол, и все нормально. Но когда касается своих шкурных интересов. Но тут я не понимаю лидеров, почему не выступили наши правозащитники из парламента и, самое главное, из кабинета министров, раз. И второе. Но если уже из гранатомета палят по каналу, понимаете, то это уже никуда не годится. И рано или поздно, я надеюсь, что более рано, чем поздно, весь этот режим, он начнет сильно шататься. Тогда они побегут к журналистам. Я много раз видел, и ко мне лично обращались, когда жадные, чванливые бывшие бонзы говорят: помоги за любые деньги, потому что меня обижают. Я говорю: иди ж ты раньше был. Ты же меня вообще на порог не пускал. Вот, ну то было, и так дальше. Поэтому вам предстоит тоже, если вы уничтожаете оппозиционную прессу, я повторяю, можно с ними соглашаться, можно не соглашаться. Но дать им работать, кстати, и кони на выне, они исполняют свои обязанности. Вот. А девчонок бить по рукам, ну, это уже последнее дело. Поэтому, ну, вы знаете, да. Мене мама виховувала, що жінку не можна навіть квіткою вдарити. Ну, да, це принцип деторождения і прочее-прочее. Ну, що я вам хочу сказати, дорогі друзі? Це слідство всеобщої анархії в Україні, упадка нравів, упадка законів. Ви ж бачили, що творилось в Шеремета на засіданні. Понимаете? Ну, ви знаєте, ми зараз навіть бачили, що велика толпа на одного хлопця накинулася, і мені було б дуже цікаво, якщо б цей хлопець, наприклад, почав би їх там, ну, так би мовити, глушити, і вони б почали б падати, то я думаю, ось тоді би поліція прибігла б на допомогу цієї толпи, як ви вважаєте? Я хочу зараз в прямому ефірі посоветувати нашим колегам. Ви всі прекрасно знаєте, що у вас є розрішення допуск на оружие. Я имею в виду останавливающий. Да. Это газовый пистолет, может быть, очень хороший немецкий газовый пистолет. И это может быть травмат. Тут явная была провокация нападения, понимаете? Вытащили бы пистолет, первый воздух, второй по морде. Это очень хорошо действует. Я стрелял, я Пашинського відпустили, а я думаю, що цього хлопця, якого намагалися побити толпою, знову ж таки, я думаю, якщо б він почав би оборонятися, навіть не без пістолета, а просто кулаками, то я думаю, що його би одразу би забрала би поліція. От чомусь мені так дається, що ось так саме у нас працює правоохоронна система. Ну, лучше б забрала поліція, чим його б зараз збили ногами, як кого-то там розказували. Поэтому один вистріл в воздух, там вас проінструктують. Все, $200 он стоит, не так дорого. Так и в суд не пустят. А? В суд не пустят. Ну да, но это уже дело... Я когда-то через парламент проходил с оружием, я его просто забывал, я же бывший работник МВД. Оно для меня было автоматом. На третий раз я вспомнил, что у меня за этим, за спиной. Я говорю: ребята, тихонько, они меня знают, как мы именно МВДшника. Я говорю: а в чем дело? Они говорят: вы никому не говорите, у нас уже третий день не работает. Так що... Арка металева. Да. Давайте ще, у нас є дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Захар Полонин. Дуже Руська. Дуже приємно. Питання таке. Пане Микита,
Ну вот на вашу думку, чи могла б допустити царська Росія створення 847 університетів на терені Російської імперії, коли в Англії їх 70, в Іспанії 42, у Франції 87, а в Україні 847. Чи є у вас от, як політичної еліти відповідальність за те, що ви розводите лохов на вищу освіту? Я у вас оце питаю, як до еліти. Я понял. Я розказую, я дуже коротко, і звертайте вже до Мосієнки, бо я тілізвізда сьогодні. Я що хочу сказати? Я видавав студентську газету, і при мені був 998 вузів в Україні. Ви знаєте, я аналізував, чому у нас так багато вищих навчальних закладів. Люди на них, вдумайтесь, тільки йшли на другу освіту, тільки тому, що у них не було роботи. Це перший фактор. Друге – доступність вищої освіти. Третє – стара пам'ять поколінь, що треба мати вищу освіту. Четверте, і найголовніше, вища освіта – це дуже вигідний бізнес. Я не буду називати технікуми, на основі яких були відкриті інститути, а потім університети. Я не буду називати благенькі інститути, які стали заразом в 90-ті роки університетами. Я не буду говорити про ті заготконтори, які була заготконтора, заготівельна контора, а раптом наступного дня вийшла табличка університет. Тут нема чого винити ректорів. Це треба винити тих діловарів від вищої освіти, які зрозуміли, що можна заробити в Україні на горілці, як не дивно, на освіті. І не відкривали вузів, причому на будь-який кшалт, на будь-який смак. Ви не застали, я застав, коли ці вузи закривалися вище, закривалися, як банки закривалися. Тепер вони залишились, але крім університету, здається, у більшості вузів проблеми національного київського. У більшості вузів проблеми з набором, і не у всіх, але у більшості з набором. І поступово ця тенденція буде скорочуватись. І через рік ви мені подзвоните, вже залишиться на 700, як ви сказали зараз. Я вам вірю, 780. А при мені було 900 під тисячу, або навіть більше. Це 10 років тому. А залишиться 500, а потім ще менше. І щоб заспокоїлись ви і не хвилювались, то я вам скажу таку цифру. Зараз в Україні приблизно 30 мільйонів мешканців. Із них 11 мільйонів 300 тисяч – пенсіонери. Молодь або від'їжджає, або вже від'їхала. Злітайте в Ригу, злітайте в Вільнюс на вихідні. Отримуєте дуже велике задоволення, тому що молоді там взагалі немає. Іноді дівчата займаються проституцією для британських туристів. Там у них є ще секс-шури в Латвію, секс-тури в Латвію. А всі хлопці повиїжджали. Тому на ваше питання, я сподіваюся, відповів. Це були бізнес-проекти. Причому дуже поширені в провінції. От, вони сходять, тому що немає вже молоді, розумієте, нікому поступати, нікому платити. Ну, дійсно, я з вами погоджуюсь, тому що, думаю, наступні декілька років вже навіть не буде кому вчитися в цих вузах. А скажіть, будь ласка, пане Олександр, повертаючись до погроз журналістів і як поводитися журналістам, яких не може захищати влада і безпосередньо поліція? Так, як і будь-яким громадянам, які в цій державі дуже часто не може захистити влада чи поліція. Дбати про самозахист, дбати про себе. Ну, треба зрозуміти, що дуже часто, знаєте як, питання власного захисту і власної безпеки – це ваша справа. А це вже залежить від того, хто які має ресурси. Хтось може наймати приватну охоронну компанію, хтось може навчитись користуватися травматичною зброєю, в межах закону, звичайно, тому кому дозволено. Хтось може ще якось. От і все. Ну, тобто так, як кожен громадянин в цій державі на законних підставах може себе захищати. Єдине, що у нас для цього... Я вибачаю, з автоматом ми ж не будемо ходити, але якщо то в пар, розумієте, 20 чоловік, ну, наприклад, 10, ну що робити? Давайте так, конкретно, якщо ми прив'язуємося до цього випадку, давайте ж визнаємо, що є журналісти, скажімо, які
навіть ну, журналісти, не журналісти, а є люди, які намагаються епатажем своїм якимось створити і провокацію для того, щоб отримати чи впізнаваність якусь, чи кількість переглядів там і так далі, і так далі. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тобто є люди, які прекрасно розуміють, що вони можуть когось спровокувати. Є з одного боку провокатор, є з іншого. І починається конфлікт, і виникає ситуація. Звичайно, тут таких людей більшість. Ну, слухайте, судять, йде обрання запобіжного заходу, розгляд апеляції із націонал-патріотичного середовища, да, так званого, якщо сказати. Кого там буде більше? Ну, зрозуміло, що не прихильників проросійських, там якихось, я не знаю, когось. Зрозуміло, що будуть ці. Зрозуміло, що вони радикалізовані. Вони не задоволені судом, вони не задоволені поліцією, вони не задоволені прокурорами, вони не задоволені взагалі зараз ну, багато чим. І тут під гарячу руку попадається, потрапляє журналіст. Ну, суддю ж вони побити не можуть. Авакова побити не можуть. А кого вони можуть побити? Того, кого попався, тут хтось, чиї погляди не подобаються. Це саме виховання націонал-патріотів. Ну от ні, це будь-якої радикалізованої групи. Тут не треба, навіть це будь-яка радикалізована група, якій хтось підпадається отак під руку. Вони радикалізовані, у них сверблять руки і так далі, і так далі. От і все. А ситуація з журналістами, ну, звичайно, що свобода слова має бути забезпечена. Про це має дбати поліція. Це ми всі прекрасно знаємо. Просто на практиці дуже часто цього не відбувається. Ну, дійсно, ми вже, в Україні, ви знаєте, ми вже побачили і знайшли вбивць журналіста, письменника Бузіни, і де вони, не зрозуміло. Ми навіть вже бачимо, майже знайшли підозрюваних вбивстрів Шеремета, але ж ну, пройде якийсь час, і знову ж таки всі про це забудуть. Це саме ми кажемо зараз про соціальну справедливість. Ну, я так вважаю. І, в принципі, будь у вас що там в руках автомат чи пістолет навіть, я думаю, що без системи, беззаконня, ну, не зможе людина... Легка атлетика ще допомагає, кажуть. Найкраще іноді спрацьовує. Це біг. Біг. Да, іноді найкраще мати можливість втекти, розумієте? Я розумію. Ні, ну якщо серйозно, якщо серйозно, то іноді це рятує життя насправді. Річ в тому, що за ним була стіна. Ну, я не можу розуміти, я не можу співчувати або співпереживати за ідеологію Шарія. Але я абсолютно точно знаю, що коли існує Шарій, існують журналісти Шарія. І вони висловлюють свою точку зору. Причому точка зору... Це нормально. Це нормально. Країна – це нормально. Шарія – це нормально. В умовах тої демократії, що ми її заклали самі. Ви її заклали самі. Ми постійно кажемо про свободу слова, да, але ж ви побачите, ну, жодної країни світу такого нема без пределу, як у нас. Да. Тому обмежувати їх. Я Бузині казав, що не наривайся. Ну, а Лес только посмеивался, что мне будет, царство ему небесное, понимаете? Вот. И за тот часто бред, который он писал, я-то литератор, я понимаю, что он писал не всегда тактично, но самое главное, что он писал непроверенную информацию часто. Но убивать же не стоит. Хочешь полемизировать с Бузиной? Пожалуйста, у тебя сколько угодно, национал-патриотических, просто нормальных выданий. Так нет, надо было обязательно убить его и... Ну і далі гуляти на свободі. Урядовці боротимуться із палінням на законодавчому рівні. Необхідний законопроект уже схвалили. Документ посилює боротьбу із курцями через роз'яснення та рекламу. Подробиці у рубриці Артура Журбенка «Одним кадром». Здорового дня, шановні глядачі! Незважаючи на вихідний день, ми готуємо для вас рубрику «Соціологія одним кадром». І Кабмін схвалив законопроект, який посилить боротьбу з курінням. Новий закон заборонить смакові добавки в сигаретах, які заохочують молодь до куріння. Також вводяться нові правила маркетування, там будуть страшні картинки. Чи це все допоможе курцям кинути палити, ми запитали у пересічних громадян. А вам гарного перегляду! Я сам курю, я думаю, що не допоможе. Взагалі ніяк? Ніяк не допоможе. Ті, хто курять, вони знають про шкоду куріння. Ну, якби збільшення, зменшення картинок ситуації не змінить, скажімо так. Ні, не допоможе. Курцям допоможе куриці боротьба з тим, щоб вони не курили на зупинках, на дорогах, не харкали, вибачте, не плювали. О, заборонили у під'їздах курити і всіх
загальних місцях, де ходять люди, які цього не бажають куріння. Оце допоможе, а збільшення картинок ніяк цьому не допоможе. Навіть акцизи не допоможуть. А чому, як думаєте? Людина – це її власний вибір, курити чи ні. Тому не думаю. Якщо людина вже вирішила купити сигарети, то вона вже не читає, що там намальовано. Допоможе. А ви як вважаєте? Та я не курю, мені відразу. Курить? Ні. Чому, як думаєте? Тому що ті, що курили, ті будуть курити. Збільшення картинки, звичайно, допоможе. Воно на якомусь у їх свідомості десь відкладається, обов'язково треба збільшувати. Я проти куріння взагалі. Ні. А чому, як думаєте? Ну, тому що той, хто куре і йому це подобається, він буде курити, не важливо. Там, яка там буде картинка і що там буде написано і намальовано. Я думаю, що допоможе. Да, это действительно помогает очень здорово. Многие люди у нас впечатлительные. И, значит, кого-то это остановит. Это, я считаю, очень хороший результат. Я бы еще бы придумал и на алкогольных бутылках, крепких напитках тоже что-нибудь показывать. Как люди валяются в канавах, как аварии происходят и так далее, и так далее. Это хорошая идея. Ну, это не працює. Не працює? Ні. Читала вже статтю про це, я вважаю, що так допоможе. Потрібно, щоб люди бачили, що з ними може бути після того, коли вони будуть курити. А ваша думка? Я не курю, мені. Ні, ну я розумію, але як ви вважаєте? Я погоджуюсь. Я думаю, вряд ли. А ви як думаєте? Я думаю, якщо чоловік сам не захоче, то йому нічого не поможе. Ви курите, ні? Ням, покажіть мене крупним планом, спасибо. 20 лет, Ештон Панателло. А що треба? Домініканські сигари, рюмка коньяка і хорошенька жінка. Всім рекомендую. І менше слухайте всяких Гончаруков, Милованових і прочих дебілів. Прости, Господи. Хто курив, той і буде курити, я кинув курити тільки через одне. Треба було щось одне брати вже. Я ж красивий, але не молодий. І тому моє здоров'я просто не дозволяє курити Ештон Панателло. І звініть, я після того, хто попробував Ештон Панателло, так, уже треба нічого не треба рекламувати, так, знаєте. Так, ви ж хотіли, щоб я покритикував правительство. Ну, а ці, з дозволення сказати, воздержимся від выразительных слов, которые употребляют слуги народа. Они этого не понимают, у них свои гей-клубы, там, наверное, не курят, они там здоровьем занимаются. Вот, поэтому рекомендую мой опыт. Зрозуміло. Вы курите? Ні. Ні. І, в принципі, скажімо так, що там не було б на цій ну, але пальці? Сигари пробував, звичайно, Ештон Панателло не пробував. Та але, я вам прийду, я вас але ні, ну, я думаю, що це справа кожного дійсно, але, ну, мені здається, що це рішення, яке зараз підносять, воно чисто ж абсолютно технічне, це маркування підакцизних товарів, які ми мали зробити згідно угоди про асоціацію з ЄС. І все. Ну, тобто, абсолютно технічне рішення і маркують в Європі, в Італії, наприклад, в Німеччині. Але візуально, я хочу сказати, що коли я спостерігаю от там, в Європі, зокрема, ну, візуально, мені здається, курців не менше, іноді навіть більше. Да. Іноді навіть більше, от, особливо там тій же Німеччині, так, і, ну, воно так, хоча сигарети коштують, ну, якщо на українські гроші, не так дешево, так, там 3, 4, 5 євро за пачку. Ми ж знаємо, що ми дуже багато цигарок зараз постачаємо в Європу саме. Але я знаю, що також деякі приклади, що вартість, от підвищення якраз вартості самого тютюну, воно набагато на кого впливає в тому сенсі, що принаймні менше курять. Ну, уже не пачка, уже не пачка в день, а вже два, три, дві. Ви ж не курите, да? Ну. Я не курю також. Не курю. Шановні друзі, я просто хотів сказати, що ті легенькі, я забув, як вони називаються, але вони нагадують
невеличку сигаретку, і туди вставляється з фільтром чи без фільтру. Я забув назву. Ви маєте на увазі айкос? Да, але курить в основному молодь. Вони практично не шкідливі, це я гарантую, тому що я ж знаю, я хотів на них перейти. Дослідження робив. Я особисто хотів на них перейти і все про них вичитав. Практично вони не шкідливі. І практично всі вони з добавкою, з якоюсь добавкою. Особливо жінки це люблять. Я вас переконую, що краще жінки хай курять оці штукенці, я не знаю, як вони називаються, чим курять сигарети. Тому що наостанок, щоб анти вже тютюнову пропаганду завершити. Шановні друзі, звісний москальський писатель Чехов написав следующую фразу, що лучше цілуватися з пепельниці, чим з курящої жінки. Так що я вас підтримую. Але від цих айкосів теж запах. І у вас контрпропаганда, значить, тютюну і пропаганда другого цього. Ні, ну секс це розумієте, 49 народжень на 100 смертей. Айкосів. Я пропоную починати з пропаганди сексу в Україні, тому що інакше наші у нас же була, згадайте. Більше користі. Згадайте років 20 назад, кохаємося, нас має бути 52 мільйони. У нас же була, бігборди вішали. Саме тоді, коли нас було ще 50. Ще 52 мільйони. Так, було у нас така, була у нас така компанія. Але серйозно, розумієте, я кілька років тому, під завершення веселе, кілька років тому я брав статистику, у мене там народжуваність в Україні 53 на 100. 100 смертей, 53, ну такого немає в Європі навіть. Ну ми, правда, в Африці, але немає в Європі. А тепер на 100 було 53 3 роки, у мене ж в комп'ютері, а тепер 49, я перевіряю, ті самі джерела. Люди добрі. Ну, такого немає. Розумієте? І тут треба братись за розум, а не підвищувати ціни на... Ну, знову ж таки, все ж залежить від уряду, а у 2019 році в Україні з'явився новий президент, новий уряд та парламент. І які головні успіхи цього парламенту ви можете назвати? І які прогнози на наступний рік? Прошу, ваша думка, скажіть, якщо будь ласка, коротко, про дві хвилини. Якщо говорити про коротку, так. Да. Ну, можна сказати, що змінювали Конституцію. Успішно вони змінювали чи ні, ми це побачимо. Я маю на увазі депутатську недоторканність там і інші речі, пов'язані з функціоналом президента. Ну, а саме успіхи і здобутки які? Ну, реформування, я вам хочу сказати, таке швидке, надшвидке реформування Конституції – це успіх для влади. Ми зараз для кого говоримо, так? От якщо для влади, для них… Звичайно, а для пересічних громадян України? А для пересічних громадян поки що треба дивитись з оптимізмом на майбутнє. Тому що сказати, що щось кардинально змінилося, то ж, я думаю, що ніхто в це не повірить. Але на майбутнє ще ж, коли ж ми парламент обрали? Півроку. Так само, а уряд ще менше. І президент, ми ж їх обираємо на 5 років, подивимося. Я думаю, що вибори в цьому році парламента, монобільшість, новий президент, дадуть мені змогу ще за життя подивитись соціальний катаклізм, який відбудеться в нашій країні. І дослідити його. І дослідити його, і, можливо, навіть чином описати, я ж літератор. Тепер, ну хто не хоче побачити революцію наживо? Тепер, 93-й рік. Скільки можна, вже два рази. Ну, слухайте, бачу. Революції ще не було. Революція – це гільйотина. А у нас поки що забуксувалося. Ви маєте на увазі, як у Франції. Як у Франції, так. Да. Революція – це коли один клас приходить на зміну іншому. Аристократію – різночинці, селяни і так далі. Селяни – велика… Це якщо є класи. Це якщо є класи, так. Да. Ну тут вона буде в іншій формі. Зараз не час на дискусії. Тому останні, так би мовити, ми втрачаємо останню фату Моргану і втрачаємо досить швидко. По-перше. По-друге, шановні друзі, ну згадайте, 3 дні тому, і зараз всі канали кажуть захваті. Гончарук сказав, що зміниться ціни на газ, на опалення на 300-400 гривень. Тільки перед вами я бачив цю передачу. Вчора НКРКП сказали, а на 10% з 1 січня ціна на опалення підніметься для всіх без виключення. Найменше для киян, найбільше для Миколаївської і Херсонської області. Для киян там до 10, для тих більше. Ну, мабуть, там холодніше. Так. Да. І оце, бачите, оце досягнення нашого уряду. Тому у мене немає ілюзії, що до майбутнього. Тому, на жаль, ще до Нового року далеко, успів щось пригадати хороше, цікаве.
Ну, як ви вважаєте, які шанси залишаються, скажімо так, досидіти і у уряду, і в Верховній Раді до своєї каденції? Тут до кінця? Я можу сказати, що в уряду найменше, тому що уряд зараз будуть валити, і на них скинуть всі прорахунки в тому, чому вони винні, і в тому, в чому не винні, допишуть і так далі, багато прорахунків. Крім того ж, ви зверніть увагу, що, трохи підставляє дружнє плече, а насправді підножку дуже часто якраз правляча фракція своєму ж уряду, за який вони голосували, через те, що основні ініціативи або відтерміновують, або не ухвалюють. Ми можемо дискутувати про ці ініціативи, говорити, це погано чи це добре, але це пропонується урядом. Легалізація грального бізнесу. Валять. Землю відтерміновують, роблять що там, там меморандуми і так далі. І багато інших економічних ініціатив. Це що свідчить? Це свідчить про те, що на уряд хочуть якомога швидше все спихнути, перепрошую. Я думаю, що в наступного року прем'єра поміняють. Але, Дякую, пане Олександре, кардинально, чи це змінить політику? От в чому питання. Дякую. Але ж я думаю, ви знаєте, що там хотіти звалювати на уряд, я не знаю. Тому що... Все, як зазвичай. Все, що роблять, навіть не піддається здоровому глузду. Ну, як це, знову ж таки, як на мій погляд, відверто кажучи. Я дякую вам. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичний експерт Олександр Мусієнко та професор Інституту журналістики, доктор філології, кандидат філософських наук Микита Василенко. Дякую за розмову та передаю слово моєму колезі Дмитру Васильцю. Він працюватиме для вас наступної години. Тож, Дмитре, тобі слово. Вітаю, Іване, вітаю наших дорогих телеглядачів. Цю годину з вами працюватиму в студії я. Попереду спецтема. Дочекайтесь.